Христос хрещається в річці Йордан. Саме так християни східного обряду вітаються 19 січня в день хрещення Господнього. Цей день розпочинається із богослужінь, які проходять у всіх православних та греко-католицьких храмах. Люди приходять із водою, яку священники після молитви освячують. І хоч водохрещення вважається одним із головних християнських свят, в Україні цей день не є офіційним вихідним. Це зауважив, звертаючись до присутніх вірян, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Мілан. Однак, незважаючи на це, людей як у храмі, так і біля нього зібралось багато. Дійсно, на жаль, що наша держава знову не дала нам свято сьогодні. І я радий, що, не глядячи на те, так багато вас прийшло сьогодні тут, що ми зробили собі свято. Після богослужіння сміливці прямують до річок та водойм, де занурюються в ополонку. Це потрібно робити із чистими думками і легкою душею. Перед зануренням в крижану воду потрібно тричі перехреститись. Охочі навіть стояли в черзі. Хто вже вийшов на берег, розповідають. Відчувають справжню легкість і бадьорість та запевняють, на водохреща люди від крижаної води не хворіють. На водохреща люди не хворіють. День великолепний. Так, що буде все добре. Сьогодні навіть краще, ніж кожен день, коли отак хожу просто. Сьогодні дуже хороша вода. Ні разу не хворів, ні разу. Відколи моржую, не тільки от сьогодні. Що. Навіть кажуть, що коли сьогодні людина купається, тільки раз в році і не хворіє цілий рік. Раз в році, вже четвертий рік підряд. Так що дуже-дуже класно. Я не знаю, хто ще не пробував, будь ласка. Це дуже захоплююче. Так що здоров'я всім і зі святами вас. Цього дня вірники йдуть до храмів не з порожніми руками. Традиція освячувати воду на водохреща існує вже більше 2000 літ. Християни її підтримують та свято шанують. Пані, хрестися ти, Господи, явилося Богові. Після освячення води прийнято умитись святою водою в купелях. Втім, на це наважується не кожен. Після недовгої відправи священик тричі занурює в ополонку хрест та читає молитву. Вже після цього воду вважають освяченою, і кожен охочий вже може зануритись в ополонку. Кажуть, на водохреща від опівночі до опівночі вода має цілющі властивості, і мороз мінус 10 не завада для тих, хто вирішив підтримати давню традицію і очистити свою душу та тіло таким екстремальним способом. Вважають, що таке занурення допомагає змити гріхи, а ще лікує недуги. Водохресна вода має таку ж чудодійну силу, як і воду Йордану, в які входив Ісус Христос. Це свято започаткував сам Господь Ісус Христос, коли прийшов на річку Йордан хреститися від Йоанна. Але знаємо, як говорив Йоанн, що я хрещу вас лише водою, а йде той, хто буде хрестити вас Духом Святим. Освятивши водичку у кожному храмі, ми приносимо її додому. Споживаємо її, надіємося, що Господь допоможе оновити наші душі, оновити наші сім'ї, оновити наші домівки своєю благодаттю. Ті, хто наважився зайти в крижану воду, кажуть, дійсно відчули духовне очищення та приплив бадьорості. Як буде народився на світ, тільки народився, мені кажеться, знову вийшов і мені так легко. Як буде, ну, я, і мені кажеться, менше вага стала. Я думаю, що треба кожен рік і всім рекомендую очищати тіло, душу. Ось це саме головне. Да, ось це кожен рік треба очищатися. Чуть боїмося, але дуже-дуже хочемо. Хоч занурення триває всього кілька секунд, емоції тих, хто ризикнув зайти в ополонку, зашкалюють. Водохреща завершує цикл новорічно-різдвяних свят, та після цього дня вважають, що розпочинається новий весільний сезон, який триває аж до Великого посту.